Миколаївські рятувальники другу добу намагаються загасити сміттєзвалище у Вітовському районі в селі Мішково-Погорілове. Про займання сміття на полігоні твердих побутових відходів ДСНСівцям повідомили на спецлінію 101 1 липня близько 17 години. За викликом виїхали дві пожежно-рятувальні частини. Вже на місці з'ясувалось, горить на площі 1000 квадратних метрів. На даний час на місці працює 3 одиниці спеціальної техніки, 3 одиниці допоміжної від ДСНС. Також додатково залучено гусеничний трактор ДТ-75 та забезпечено підвіз землі для засипання окремих осередків горіння. 1 липня о 19-й полум'я вдалося локалізувати, кажуть рятувальники, однак загасити повністю поки не виходить. Ліквідація пожежі триває по всьому периметру смітника, продовжують літи осередки, подекуди з ділянками відкритого вогню. У Держслужбі з надзвичайних ситуацій кажуть, пожежі на даному об'єкті мають систематичний характер. Керівництво підприємства самоусунулось від виконання прямих обов'язків щодо забезпечення протипожежної безпеки на об'єкті, а з настанням посушливої погоди ризик займань збільшився. Також ДСНСники неодноразово повідомляли власникам полігону про відсутність цілої низки протипожежних заходів. На даному об'єкті зафіксовані порушення технологічного регламенту захоронення твердих побутових відходів. Тут відсутні вододжерела, шари сміття не пересипають землею, що знижує ризик займань. Спостерігається недостатня кількість спецтехніки, а доступ сторонніх осіб на територію об'єкту залишається відкритим. Наталія Якобсон для МСН.